Нас знімають. Сказали кілька слів, що ви робите зараз тут в Брюховичах, яка мета вашої зустрічі, можливо, якісь особливі теми? Особлива мета така є, це є стратегічне планування нашої діяльності на найближчих 2 роки. І те, що ми зараз робимо, ми сформували частину того, що ми як центральний офіс хочемо робити, але найважливіше те, щоб поєднати досвід дієцезії і включити в наш план, щоб ми розуміли, хто куди, яким чином хоче рухатися, щоб розуміти, хто в якому місці планує опинитися в найближчих 2 роки, і щоб ми могли долучитися і спільно рухатися вперед. Адже як заплануєш, так і підеш. І важливо, щоб ці кроки робити разом, спільно, адже ми покликані до того, щоб нести милосердну любов і надію в діях, в усіх дієцезіях, в усіх осередках, де ми є. Ці стратегії, які ви теми обмовляли? Можливо, ви вже конкретні якісь кроки, які можемо побачити за рік, за 2? Звичайно, основними для нас є критеріями – це ідентичність з католицькою церквою, адже ми є релігійною місією. Це є також єдність стандартів Caritas Internationalis і достосування того досвіду, який ми отримуємо, щоб скоротити ось цей розрив між центральним офісом і локальним офісом, і щоб поділитися, щоб також дати ось цю освітню базу, щоб побудувати спільні проекти, які ми можемо йти вперед в рамках мережевості. І такими проектами у нас, наприклад, зараз є розвиток громад. Тобто ми вчимо парафіальні осередки, які є складовою громад місцевих, вчимо писати проекти, допомагаємо міні-грантами для того, щоб реалізувати, спробувати. Львівська архідіецезія активно бере в цьому участь. І хочемо також дивитися на перспективу вперед і запропонувати, адже конференція єпископів також скерувала лист відповідно до протидії домашньому насильству, і ми покликані до того, щоб реалізувати це тими засобами, тими ресурсами, які маємо. Після вчора ми розпочали синодальний шлях. У всіх дієцезіях ми відправляли служби. Так, ми молилися спільно, просили Духа Святого. Можливо, ви теж вже почули цей заклик папи, так? Що кожна спільнота має якось реагувати, відігравати якусь свою роль. Яка роль Карітасу в цьому синодальному шляху? Ви знаєте, мені здається, роль Карітасу, ми часто повторюємо те, що церква має таких 2 крила, так, духовне, але також, якщо людина в потребі, відповісти на її потребу, допомогти. І для нас ми йдемо вперед, наче ті місіонери, щоб приготувати шлях для Євангелія, для Господа Бога. І те, що церква зараз зустрічається в розважанні теми синодальності, для нас є неабияк важливою, тому що у нас також зараз справа мережевості, такої синодальності, щоб спільно приймати рішення, те, що ми можемо тут бачити, ми спільно вирішуємо, ми нікого не змушуємо, нас ніхто не змушує, ми шукаємо ось цієї єдності, розуміння, куди ми йдемо, що для нас є ось ця синодальність в соціальній роботі церкви. Можливо, якісь бажання, пряме слово до настоятелів, не знаю, до вірних, можете як виконавчий директор тут скерувати? Да, ви знаєте, насправді місія Caritas Spes – це не лише те, що несемо допомогу. Ми передусім несемо, але даємо ось цю таку суть, ось цю глибину. І хотілося б запросити також за такою співпрацю. Ми шукаємо волонтерів, ми шукаємо людей, які мають досвід, які хочуть поділитися, і заохочуємо, тому що, насправді, ми як християни покликані в ділах проявляти свою віру, а релігійна місія Caritas Spes є прекрасним місцем, де це можна проявляти, тому запрошуємо до такої співпраці і заохочуємо також дивитися, слідкувати за нами в Facebook і також підписатися на новини. У нас багато цікавого робиться і нового. Друзі, зараз ви всі отримали вайбер. Я приїхав як директор Львівської архідіецезії разом зі своїми працівниками. Співпрацівниками, нас разом команда 4. Ми в нашій архідіцезії Львівській багато реалізуємо благодійних проєктів, допомагаємо теж архідіцезії в благодійних проєктах. Але як бачимо, що виходячи на міжнародні проєкти, треба все-таки стандарт мати міжнародний, тому ті навчання допомагають нам, як правильно писати.
розробляти проекти, здобувати кошти, підтягати донорів, які будуть допомагати в подальшому в нашій діяльності благодійній. Та знаємо, що два рази зустрічається власне Карітас всіх дієцезій. Можна підсумувати цих півроку, можливо, цей останній рік підсумувати, що так, що відбулося в нашій дієцезії особливо. Можливо, якийсь конкретний проєкт було зреалізовано, вже за що треба подякувати Богу. Так, звичайно. Завдяки попереднім зустрічам проєктна група, проєктний відділ набрали навиків, досвіду в написанні вже тих європейських проєктів, де в нас проєкти з Унієвропейською по місцевості Рава Руска, де ми монастир достосовуємо до дитячих будинків сімейного типу, а також інші проекти по дітях, по відпочинку дітей, по бездомних, де благодійники дивляться власне вже на той рівень написання проектів і рівень реалізації проекту. Що ви хотіли сказати нашим настоятелям? Бо зараз ми говорили про те, що є стратегія, так? Що є певна стратегія, яку хочемо реалізувати, що потрібно чути голос від парафії, потреби людей, бо це настоятелі мають робити. Можливо, якась пряма мова до настоятелів, до вірних, можливо, щоб до співпраці під'єдналися. Так, звичайно, звичайно. Карітас в загальному світі, а тут в тому випадку Карітас Львівської архідіцезії, не може бути директор і колектив. Це мають бути ресурси, а найкраще, як це є, просто людські ресурси. Тобто людські руки, людське серце і людська доброта. І ми зараз відкриті і хочемо, і розмовляємо з настоятелями, розмовляємо з парафіями, щоб створювати парафіальні осередки. Нещодавно ми відкрили перший молодіжний парафіальний осередок в Рясному. І хочемо наступне відкривати, де молоді люди чи люди з відкритим добрим серцем хочуть і роблять добрі діла. Ми відкриті, щоб їм допомагати, допомагати в тому, реалізувати ті мрії, бажання, які в них є в їх парафіях, чи при послузі дітей, чи людей бездомних, старших, потребуючих. Так що дуже заохочуємо до того, щоб відкриватися на ту діяльність і разом мережево працювати. Я є молода людина з парафії, хочу допомогти, побачу багато потребуючих. Які мої кроки конкретно зв'язатися, не знаю, дзвонити до директора безпосередньо, де, чи куди звертатися, писати, імейли? Прекрасно. Звичайно, на сьогоднішній день вже є інтернет, настільки інформація розповсюджена. Перш за все, це треба звертатися до, якщо ми є при парафіях, то тут до людей чи до організації, яка з тим пов'язана. Якщо при парафії, то на настоятель, напевно, дасть вказівку наступну на Карітас, а ми вже тоді будемо, розважаючи чи вивчаючи дане питання, будемо допомагати, чи власне тут, як в даній місцевості, в даному місці допомогти тим людям через ту людину, яка до нас звернулася. Звичайно, ми ж теж не зможемо сісти, поїхати, правда, і відразу нагодувати, вдягнути, роздати то, що має бути роздано. Відразу, якщо бачимо, що на даній території є така потреба, щоб там створювати групу волонтерів, які будуть тим людям служити, відразу заключаємо тут донорів, де має можливості, щоб для них стягати відповідно і продукти, і одяг, чи інші речі, які будуть необхідні для того. Але, зрозуміло, через парафію, через настоятелів і через сайти інтернету контактуватися, виходити на працівників Карітасу, а як вдасться на директора, то взагалі буде чудово. Не можу не задати питання про найактивніших учасників Карітасу, працівників, про пчоли. Як цього року вони працювали, чи є за що Богу дякувати, чи можливо будуть ці акції, чи є цей мед, який можна доступний? Дякую. Звичайно, пасіка Львівської архідіцезії – це є, скажімо, такий коник на всю Україну. Всі, якщо чують про Львівський Карітас, то відразу згадують про бджоли і про мед.
Той рік порівняно, бо досвід дуже великий, треба сказати, якщо йдеться про сам збори меду 50 на 50, був так в середньому вдалий. Літо було дуже жарке, тому цвіт теж перегорів і не завжди бджола могла принести до вулика то, що би хотілося. Внаслідок чого і ми потерпаємо. Але завдяки тому, що Бог благословляє на інші роки, дає в два рази більше, воно все перекривається. Тому нема такого року, щоб ми сказали, що той рік є бідний, бо рік на рік перекриває. Спершу ми повинні постаратися це впорядкувати. І
не йдеться про те, щоб роздати все майно, покинути сім'ю і почати будувати Боже царство, але йдеться про те, щоб коли ми підбережемо стегна, увійдемо на дорогу учня і, виконуючи щоденні обов'язки, будемо проголошувати добру новину, тоді ніщо інше не повинно нас відволікати. Наступне повчання Божої мудрості – це «Нехай горять ваші світильники». Світильники, які горять, це символ готовності до передавання світла, щоб не втратити дороги, не заблукати. Єпископи та священники, щоб їхня праця приносила плоди зростання духовності у всьому світі. Тебе просимо. Ми слухаємо нас, Господи. Господи, я недостойний, що ти прийшов до мене.